Гра була важлива, напружена. Гра плей-оффу, це передня, перед фіналом. Майже фінальна гра, дуже важлива для нас. Будемо битися за перше-друге місце. Гравець Хмельницького легіону Артем Костюк – автор 3 голів у матчі з тернопільськими подоляними. Загалом у ворота суперника хмельничани поцілили 6 разів, тернополяни шайбу в сітку направили двічі. В них був неповний склад, але в принципі команда доволі таки цікава. Суперники молоді, активні хлопці. Молодість, звісно, це хорошо, але все одно ми виграли. Психологічно важким назвав матч з Хмельницьким легіоном тренер тернопільських подолян Леонід Шило. Усе, каже, через неповний склад своїх підопічних. Попри це, зауважує, хокеїсти показали гарну гру. Виступили трошки неудачно, програли. Нам забракло одного ігрока, він зараз участвує в міжнародному турнірі. У нас біда, що у нас з вратарем проблеми. У нас вратар попав аварію серйозно, покалічений, цілий рік лікувався. Зараз ми орендуємо вратаря, це трохи накладно для нас. І ми, попали в плей-офф, зараз будемо грати за 3-4 місце. Я думаю, що ми там покажемо клас. Хотіли більше виграти, так пояснює результат гри легіону з подолянами голова суддівської колегії Хмельницької обласної федерації хокею Сергій Мандій. Видно, десь трошки краще повезло легіону. Можливо, вони були більш зібрані, а подоляни або, як кажуть, не хотіли вигравати, або не змогли. Тобто в цій грі повезло тій команді, яка мала більше, як кажуть, якогось стимулу для того, щоб виграти, щоб грати за перше місце. За перше місце відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею з шайбою місцева команда «Легіон» позмагається з галицькими ведмедями з Тернополя. Гратимуть клуби до 2 перемог. Хороший суперник, грають позиційно, сильні гравці. Подивимося, будемо старатися. Ярослава Антушевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.